Ранок в опорній школі у Солоному розпочинається з антисептиків і масок. Проходять тільки учні та працівники. Батьки чекають на вулиці. Старай, хорошо ти, між пальчиками. От молодець. Проводимо антисептиками дезінфекцію рук дітям. Також я проводжу температурний скринінг для вчителів і працівників школи. Вимірювати температуру кожному учню не обов'язково. Та якщо раптом у дитини помітять симптоми коронавірусу, перш за все вона потрапить до так званого ізолятору. Диванчик і стіл, коли дитина сюди поміщується, тут ставиться водичка для неї, до очікування швидкої допомоги. Замість реальних лінійок зі скупченням учнів з усієї школи, тепер інформація лунає з динаміків у класах і коридорах. Будьте уважні до свого здоров'я. При перших симптомах респіраторних захворювань, підвищеній температурі, появі кашлю, нежиттю або ускладненні дихання, які ви відчули у закладі освіти, негайно звертайтеся за медичною допомогою. Повідомте класного керівника чи іншого педагогічного працівника. Важливе завдання школи, щоб учні були переважно серед своїх однокласників та не пересувалися всіма кабінетами закладу. Кожен клас повинні провітрювати та дезінфікувати. Учні знаходяться постійно в одному кабінеті. Вчителі ходять по кабінетам і проводять свої уроки. Частину уроків проводимо кожного дня на повітрі, на дворі. У нас організовано, що кожен клас має свій вхід і вихід. У школу відкриті максимум входів. Вчителька біології Інна Пушко розповідає, за час дистанційного навчання як вчителі, так і учні встигли скучити за колективами та заняттями не з екранів, а у класах. У шлунку який хімічний елемент у великій кількості присутній? Це кислота. Да, яка кислота там? Фосфор. Ні, не фосфор. Ні. Яка? Сульфат. Ні. Яка кислота? Який хімічний елемент? Хлор. Хлоридна кислота, хлор. За ці півроку ми відчуваємо, учні потребують все-таки якоїсь взаємодії і з учителем, і один з одним. Намагаємося зараз це надолужити, всі прогалинки такі. Але вони справляються, багато учнів самостійно працювали матеріал і досить добре вони його працювали. Шкільної їдальні теж торкнулися деякі правила, аби діти з усієї школи не збиралися і тут. Працівники кажуть, спочатку відчували деякі незручності, та згодом пристосувалися. У нас дітки тепер сидять за столами по 4 чоловіка. На буфеті соблюдаємо розстояння в 1,5 метра. Нет скопленности людей. Випічку упаковуємо отдельно в кульочки. В опорній школі Солоного працює центр позашкільної освіти. Методистка закладу розповідає, за час карантину побільшало зацікавлених творчістю учнів, ймовірно, ховаючись від нудьги чи депресивних настроїв. Гуртки готові проводити у звичному режимі, а раптом карантин посилять, перейдуть в онлайн. Великих проблем таких, аби було бажання, я не бачу. Якщо буде вимоги повного карантину, то в нас є майстер-класи, які ми вже записуємо, ми тренуємося. І будемо через майстер-класи для дітей показувати усе можливе. А співати можна будь-як, у нас навіть зум-концерт буде. І правило, яке подобається учням чи не найбільше – уроки на свіжому повітрі. Звісно, коли це дозволяє погода. Тепер не тільки фізкультура, а й інші предмети можуть викладати ось так, просто під яблунею. Ви працюєте, підходите, дивитесь, шукаєте. Система координат, положення. Центральні кути або духи великі. Я ще тут читаю. А, ну читаю. Владислав Яценко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.